2021 року на Дніпропетровщині утворилося 14 патронатних сімей. Сьогодні їх кількість продовжує збільшуватись. У таких тимчасових родинах допомагають сиротам та дітям, які опинилися у складних життєвих обставинах. Зазвичай дитина знаходиться під патронатом до 3 місяців. Після цього її повертають у рідну сім'ю або підшукують нову. Стати патронатним вихователем може будь-який житель області віком від 18 років. Єдина умова – разом з ним повинна проживати повнолітня людина, яка готова допомагати з дитиною. Патронатні вихователі займаються тим, що вони надають медичні послуги цим діткам і працюють в міждисциплінарній команді саме із медиками. Потім обов'язково патронатні вихователі займаються ще і навчанням дітей, тому що діти, можливо, не відвідували школу або відвідували так собі. Для оформлення патронату необхідно звернутися до служби у справах дітей за місцем проживання та пройти навчання. Вихователь отримує за свою роботу від держави зарплату та кошти на виховання дитини. У патронатного вихователя є фіксована заробітна плата. Зараз вона десь приблизно 12 тисяч. Потім на кожну дитину, незалежно від того, є у дитини статус, тому що буває, що у нас і в патронатній сім'ї потрапляють діти вже зі статусом, на яких, наприклад, опікун чи прийомна сім'я отримувала кошти. Це 2,5 прожиткових мінімума на кожну дитину вони отримують. 2021 року в області з'явилися нові патронатні сім'ї у містах Дніпро, Покров і Синельникове. А ще в Царичанській, Солонянській, Грушевській, Магдалинівській, Лучаківській, Троїцькій, Васильківській, Божедарівській та Гречано-Подільській громадах.